Урядова програма «Спроможна школа для кращих результатів» – це фінансова підтримка закладів освіти, щоб модернізувати будівлі шкіл задля покращення умов навчання. У рамках цієї ініціативи в одній із шкіл Рахова облаштували кабінет фізики. Наша міська територіальна громада взяла участь у проєкті «Спроможна школа для кращих результатів». В цьому проєкті із нашої громади виграли два заклади освіти. Це заклад загальної середньої освіти номер 3 і заклад загальної середньої освіти номер 2 з облаштування кабінетів фізики. Для класу закупили обладнання для дослідів, меблі, мультимедійну дошку та технічне устаткування. При співфінансуванні Рахівської міської ради були виділені кошти для капітального ремонту цих двох кабінетів. В рамках проєкту вдалося закупити, всі прилади, необхідні для роботи на уроці фізики. Нове обладнання у класі дає можливість наочно демонструвати досліди, стимулює школярів вивчати природничі науки. Обладнання, яке дозволить нам краще показувати наочні досліди, проводити з учнями лабораторні роботи на уроках фізики. Завдяки цьому надіємося на те, що наші учні будуть краще розуміти і полюблять природничі науки. Для них це цікаво, вони все хочуть потрогати, вони хочуть побачити, як воно працює, вони хочуть з цим працювати на уроках фізики. Зараз вчителі у закладі освіти мають змогу демонструвати своїм учням, як на практиці працюють ті чи інші закони фізики. Звісно, тому що те, що було в нас, воно залишилось нам у спадок з радянських часів. Воно, в принципі, вже є морально застаріле. Коли є щось нове, сучасне, то воно і краще виглядає, і з ним краще працювати, і діти це краще засвоюють. Учні ж кажуть, що тепер інтерес до фізики у рази зріс. Раніше в нашій школі ми вивчали фізику та досліди тільки в книгах, а зараз ми можемо все побачити наочно. І це спонукає мене вивчати цю науку. Я приїхав з Києва, з іншої школи, в якій не було такого гарного приладдя, як в цій школі. Завдяки цьому приладдю ми зможемо краще вивчати фізику, краще розуміти її і більш гарно запам'ятовувати матеріал, який нам видають в цій школі. Загалом такі сучасні класи вдалося облаштувати у двох закладах освіти громади. Управління освіти разом з педагогами працюють, аби навчання у школі було не лише пізнавальним, а й цікавим.